вечора в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В Березанській центральній районній лікарні на лікуванні залишається 14 дітей. На Соборній площі тривають археологічні розкопки. Проєкт зниження рівня енергоспоживання в будівлях лікарні міста завершують у Вознесенську. Станом на 4 липня в інфекційному відділенні Березанської центральної районної лікарні залишається 14 дітей, які отруїлися під час відпочинку у таборі «Салют», що у Кобливому. Про це повідомила лікарка-інфекціоністка Тамара Воронкова. Стан їх покращився ближче до задовільного. Жалоб практично немає зараз. Діти активні, кушають, температури немає. Самопочуття задовільне. З Хмельницької області в таборі «Салют» відпочивали 114 дітей. Сьогодні 111 поїхали додому. Троє залишаються в Березанській центральній районній лікарні. Як повідомила директорка департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Людмила Позенюк, зараз двоє працівників з робочої групи соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради знаходяться з дітьми у лікарні та супроводжуватимуть їх додому після виписки. Договір з табором «Салют», у якому отруїлись діти, вже розірвано. Станом на сьогодні, 4 липня, з числа відпочиваючих та персоналу оздоровчого табору «Салют» госпіталізовано 25 дітей та один дорослий. Діагнози – ентерит, гастроентероколіт та харчова токсикоінфекція. Про це повідомив Володимир Кличко, виконуючий обов'язки директора державної установи «Миколаївський обласний лабораторний центр МОЗ України». У п'ятницю стане відомо, що саме спричинило отруєння дітей в таборі «Салют», що в Кобливому. Володимир Кличко припускає, що збудником інфекції може бути питна вода. Вона знаходиться в роботі, ця вода, якою користуються діти. Але може таке статися, що саме вода і спричинила цю ситуацію. Що відповідно до регламенту, через 72 години ми повинні видати ці результати, а це буде завтра, ці результати ми обов'язково видамо і надамо певні рекомендації. Проте я хочу сказати, що вже рекомендації нашими фахівцями були надані з приводу дотримання протиепідемічного режиму, з метою дотримання певних регламентів використання питної води, харчування, технологій. Нагадаємо, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют», який розташований на Кобливському узбережжі, отруїлися 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Северодонецької Донецької області. Чернігівські колеги звернулись до миколаївських фахівців Держпродспоживслужби, аби ті перевірили санітарний стан табору та з'ясували, що став причиною отруєння. Після отримання результатів стане відомо, будуть закривати табір чи ні. На площі Соборній разом із реконструкцією тривають археологічні розкопки. Археологи вже знайшли кілька артефактів різних часів, а також яму, викладену каменем, призначення якої поки з'ясовують. Розкопки відбуваються наступним чином. Археологи пошарово досліджують ґрунт, після чого до роботи приступають будівельники. На момент зйомки групи археологів ми не застали. На місці був керівник експедиції Олександр Смирнов. Каже, дослідники працюють так, щоб не заважати будівельникам. Розповідає про знахідку. Є такий дуже цікавий факт з періодичної преси Миколаївської 36-го року, вже 1936-го року, стосовно того, що на території Гаутпахти чи магістрату були такі кам'яні мішки, де були там, в цих мішках до там, суду чи до якихось дій знаходились люди, які були насправді бандитами, можливо, революціонерами, але в 36-му році було написано, що це революціонери, але... Олександр Смирнов розповідає, датують об'єкт 18-м, початком 19-го сторіччя. Також це міг бути і підвал, де могли зберігатись крига, продукти, напої або зброя. Цей об'єкт, на мою думку, є пам'яткою історії. На пам'ятку історії нашого міста, і це дійсно історії будування, градобудування нашого міста. Це одне з перших будівель, про яких ми знаємо. Це будівля магістрату, я маю на увазі. Раніше площа Соборна називалась поселення Бульвар. Магістрат знесли у 1936 році. Ми поцікавились у міського голови Олександра Сінкевича, що буде з ямою, якщо її визнають історично цінною. У нас є вже думка з того, щоб залишити цю яму, накласти на неї велике шарове скло, і щоб це стало нашою такою, цікавинкою історичною, щоб люди могли побачити цю і прочитати інформацію про це приміщення. В
підвалі також знайшли гарматне ядро, німецьку накладку для дротів, чеську металеву каструлю з гербом, гербований посуд. Все, окрім ядра, відправили на дослідження. Розкопки триватимуть до закінчення реконструкції площі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на ЮА Миколаїв. Через негоду на вулиці Колодязній, 10, міста Миколаєва, дерево впало на автомобіль. Сергій Зажирило припаркував свій автомобіль ВАЗ біля будинку. З вікна своєї квартири побачив, машину придавило тополою. Був порив вітру, дерево. Був порив вітру. Дерево було в такому сухому стані, є трухлявість всередині. І завалилося, виходить, прямо на стійку автомобіля, припаркованого у дворі. Зачепило дроти, обірвало. Буду оцінювати збиток. Піду в райвідділ поліції до центрального району, буду писати заяву на адміністрацію. Віктор Семенов, який живе поруч, говорить, дерево було аварійним. Можу вам ще там продемонструвати парочку таких. Може вам продемонструвати ще парочку дерев, які теж в аварійному стані, які ось-ось впадуть. А тут гуляють наші діти. Я переживаю за життя своєї дитини, за життя інших людей, які тут виходять у двір пограти з дітьми. Тому нехай адміністрації почують нас, приїдуть, спиляють. Колодязна 10 знаходиться на території центрального району. Голова адміністрації Олександр Береза говорить, звернень щодо аварійності цього дерева не надходило. Порядок знесення, скажімо так, дерев, він наступним чином, що не адміністрація складає акти, а люди якби мають звернутися до департаменту ЖКХ, спеціалісти виїжджають, обстежують дерево, складають акт або знесення, або кренування, або підрізка. Ну, сухих гілок, і вже потім цей акт надходить до адміністрації району. То з приводу саме цього дерева, якби акт до адміністрації не надходить. Тобто він такого акту на виконанні немає в адміністрації. Дерево прибрали співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. До місця події було направлено аварійно-рятувальне відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. За допомогою бензопили «Штіль» було проведено розпил дерева та звільнено автомобіль від гілок. Внаслідок події ніхто не постраждав. На місці працювали співробітники патрульної поліції та слідчо-оперативна група. На місце події прибула слідчо-оперативна група центрального району. Наразі збираються всі матеріали та проводиться перевірка за вказаним фактом. На жаль, на зараз це вся інформація, яку ми можемо вам надати. Сергій Зажирило говорить, звертатиметься до суду, вимагатиме компенсацію. Світлана Кльосова, новини ЮА Миколаїв. Сьогодні у селищі Болбасівка Слов'янського району пройшли похорони старшого матроса Сергія Майборди. Чоловік служив у 36-й окремій бригаді морської піхоти, що базується в Миколаєві. Сергій Майборди загинув під час обстрілу поблизу селища Водяного. Труну супроводжують кілька десятків людей. В руках квіти та траурні вінки. Поховати старшого матроса вирішили на місцевому кладовищі за 3 кілометри від дому. А вчора в Херсон привезли труну з тілом Ірини Шевченко, яка також служила у 36-й бригаді. На Антонівському мосту автоколону зустрічали друзі та товариші по службі. Труну з тілом загиблої на Донбасі санінструкторки морської піхоти привезли у медичному автомобілі. Його супроводжувало кілька сотень людей та автівки. Нагадаємо, 1 липня поблизу Водяного бойовики обстріляли медичний «Хаммер» з протитанкового ракетного комплексу. За кермом був Сергій Майборда. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Разом з ним була військовий медик Ірина Шевченко, яку поховали вчора в Херсоні, звідки вона родом. У Вознесенську завершують реалізацію проєкту «Зниження рівня енергоспоживання в будівлях лікарні міста». Впроваджує проєкт з 2015 року міжнародна громадська організація «Фундація польсько-української співпраці ПАОСІ». Ця компанія є посередником між Європейським Союзом та Вознесенською міською радою. У рамках фінального етапу модернізації Вознесенської лікарні розпочали процедуру вимірювання результатів проєкту, який фінансують за гроші Євросоюзу. Модернізовані будівлі лікарні ще не пройшли опалювальний сезон. Педіатрію взимку не опалювали, бо там тривали роботи з утеплення. А поліклініку в той час ще не встигли на 100% утеплити. Тому говорити про те, скільки зекономили енергії, поки рано. Але люди вже відчули, що взимку було тепліше, ніж до модернізації. А влітку стало прохолодніше без вмикання кондиціонерів. Зазвичай, якщо роблять утеплення стін, це дає 40% економії. А тут за рахунок комплексних робіт можна зекономити до 60%. І це головне завдання проекту – заощадити енергоресурси та подбати про навколишнє середовище, зменшивши викиди вуглецю в атмосферу.
Щоб зменшити енергоспоживання в будівлях Вознесенської лікарні, тут замінили системи електропостачання, встановили світлодіодне освітлення, нову систему вентиляції, нову систему опалення, замінили вікна і двері, утеплили фасади та горища. Ця лікарня є центральною для Вознесенського госпітального округу. Наша лікарня була створена для 65 тисяч, а по факту обслуговувати буде більше 200 тисяч. Тому цей проект бачать багато людей, до нас приїздять із інших. Ми презентуємо цей проект, погоджуючи з нашими європейськими партнерами і в інших областях, і в місті Одеса. Вони в шоці, що такі проекти реалізуються на сьогоднішній день в таких маленьких містах, але ми говоримо про всі складності відверто. Кольори фасаду будівель лікарні обирали жителі міста з трьох запропонованих варіантів під час електронного голосування. Це також підхід не такий, що не головний лікар рішає, яка лікарня буде, а як бачать її дитяче відділення мешканці міста, як вони бачать поліклініку. Роботи з модернізації закладу розпочали в рамках плану дії сталого енергетичного розвитку міста, який розробили в 2008 році. Вознесенськ – одне з перших міст України, план дій якого затвердила Єврокомісія. Бюджет проекту – понад 800 тисяч євро. Окрім грошей Євросоюзу – 200 тисяч євро – співфінансування з бюджету Вознесенська. Ми сьогодні ще раз пересвідчились, наскільки складно і наскільки ризиковано починати будувати в Україні, оскільки як з проектними організаціями, так і з підрядними організаціями є певні складності. Крім того, вже в процесі будівництва ми бачимо, скільки ще виникає додаткових витрат, додаткових зусиль потрібно, щоб цей проект дійсно був не в кінцевому результаті, щоб він був вдалим, успішним і безпроблемним для експлуатації. Проект зменшення енергоспоживання в будівлях лікарні міста Вознесенськ Євросоюз фінансує в рамках програми «Демонстраційні проекти угоди мерів». Угода мерів – це європейська ініціатива, що охоплює місцеві та регіональні органи влади, які беруть на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність і нарощувати використання відновлювальних джерел енергії на своїх територіях. Підписанти угоди зобов'язані скоротити викиди вуглецю щонайменше на 20% до 2020 року. Тетяна Бакоцька, новини ЮА Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. На все добре.